Привіт, народ! І сьогодні у нас буде важкий стрім, я відразу кажу. Тому що ми з вами поговоримо про війну безпосередньо. Чому я вирішила поговорити про війну? Тому що у нас бракує стратегії, як не дивно. Тобто ми всі кажемо, що от немає стратегії у влади. І правда немає, я не заперечую цей факт, але справа в тому, що і у коментаторів також немає стратегії, ви не переживайте, у нас ні в кого по-хорошому немає стратегії. Все, що у нас є, це, так би мовити, оця вся показуха відверта, скажу вам чесно. Тому що саме це у нас і відбувається. У нас занадто багато оцієї всієї зовнішньої, так би мовити, мішури. Ми щось вважаємо, що якщо ми додамо зовнішньої мішури як можна більше, то нас серйозні люди вважатимуть за серйозних людей. Не факт. Я вам відразу кажу. Тому що те, чим ми займаємося, на серйозність не дуже схоже. Тобто це наша остання радісна новина, тобто, що дозволили гатити по Росії. У нас безліч військових цілей, це радує. Але ж це ж далеко не все. Давайте розберемося спочатку з тим, що у нас в головах. Окрім того, що є дозвіл бомбити по Росії. У нас ж є ще одна штука, така розвал Росії, знаєте. Тобто, от що, а це у нас також одна із топових тем. Я це ввела в стрім, тому що ми маємо розуміти, що робиться в наших головах, перш ніж ставити діагнози комусь іще. Нікому така логіка не здається очевидною. Тобто розвал Росії – це сильно далека стратегічна гіпотеза, скажімо так. Тобто я не скажу, що вона нереальна, але для цього потрібна енна кількість змінних, яких ми навіть не знаємо і обговорювати ми їх не хочемо. А якщо ми візьмемося це все діло обговорювати, то це буде сильно схоже на казку. Тому це все діло, так би мовити, з одного боку обговорюється, з іншого боку говориться, можливо, але це колись буде. Тобто, скоріше, знаєте, не знаю, Господь зайде через золоті ворота в Києві, ні, що це станеться. Тобто, це теоретично можливо, але практично ми не робимо жодних зусиль. І це все в нас підігрівається в медійному полі, що насправді погано. І це, знову ж таки, це ще не все. У нас, так би мовити, є ще одна штука, тобто ми активно займаємося зовнішньою політикою. Я рада, тільки поки що це дитячий садочок. Тобто у нас є енна кількість країн, які підписали з нами, так би мовити, декларації щодо підтримки України руху в НАТО. Тобто це взагалі фактично договори ні про що, якщо чесно. Тобто це взагалі-то такий папірець, яким ми дружно обмінялися, всім сказали, що ми молодці, і розійшлися радісні чомусь. Це все вкрай погано, насправді. Тобто це нереальний рух до НАТО, я відразу кажу. Це декларація про наш рух до НАТО за умов відсутності конкретних, так би мовити, рухів, це просто пшик у повітря. Тобто це, по-хорошому, ні про що Альянс так не думає. І давайте ми тепер повернемося до того, а про що думає Альянс, як вони нас бачать. Тому що це була презентація нашої точки зору. Давайте подивимося на себе їхніми очима. А вони на нас дивляться вкрай цікаво. Це, так би мовити, тільки вступ. Це розташування російських військових сил. От західні партнери сильно спостерігають за тим, де знаходяться росіяни. І вони, якщо чесно, вони розуміють оці всі події, так би мовити, в контексті глобальної гри, чого нам бракує.
Ось, отак буде більш зрозуміло, як вони на нас дивляться. Даруйте, що російською мовою, але по-іншому я не знайшла більш якісної картинки. Тобто НАТО нас бачить скоріше з цього ракурсу. Це важливо пам'ятати. Тобто, з одного боку, ми маємо розуміти, що ми один із гравців, які, так би мовити, грають проти Росії. Ми основний гравець, але ми основний і найбільш ослаблений гравець. І це, якщо чесно, погана штука, рахуючи те, скільки років ми боремося з Росією. Тобто нам давно пора перейти в основний склад, якщо можна так сказати. А ми не переходимо, тому що, знову ж таки, у нас показуха зараз важливіша за якусь конкретику. І всі вимагають, а дайте нам стратегію, а дайте нам стратегію. Мужики, головою ви не пробували думати? Кажу, допомагає. Бо я вам зараз розмалюю стратегію, мало не здасться. Нас отак бачать. І що ми можемо зробити? От просто порівняйте оцю картинку з оцією картинкою. Да. Так би мовити, адекватність наше все. Тобто Захід дивиться на Схід і ми дивимося на Схід. Але наша проблема в тому, що ми маємо дивитися і на Захід також. Тобто ми, як і раніше, вважаємо себе пупом землі. Це неадекватна політична позиція. Навколо України не крутиться земне коло. Заспокойтеся, будь ласка. Тобто так, у нас критична ситуація, так, сильно критична ситуація, але ми не побудуємо стратегії, якщо ми будемо дозволяти собі різні штуки цікаві. Сильно різна цікава штука у нас сталася, зараз я промотаю. Даруйте. Операція в Білгороді. Ох, вона мене вкурвила на те слово. Давайте розбиратися. Тобто ми в 2023 році порушили кордон з Росією. Ми молодці, ви мені скажіть? Тобто ви хочете стратегії. Того я вас питаю, ми молодці, що ми порушили кордон Росії? Тобто так. Російський кордон, він був слабкий. Він, якщо чесно, і зараз слабкий. Протяжність кордону велика. Контроль там, якщо чесно, низький. У 2023 році комусь розумному спало на думку, а давайте ж ми пропіаримось і порушимо, так би мовити, кордон з Росією. Ми, які ще не вигнали толком росіян зі своєї країни. Тобто ми починаємо рух в цю сторону. Ви забуваєте про те, що якщо ми говоримо про стратегії, то ми маємо думати трішки далі, ніж на один крок. І про операцію в Білгороді я ще тоді говорила, що взагалі-то там було стільки радості, що в мене виникли сильні питання про адекватність коментуючих. Там було страшно. Тобто занадто великий розпіарений хайп був в 2023 році. Так, певний час, загалом-то наші справи в Білгороді йшли нормально. Але ви забувайте про те, що наш суперник також може думати. Росія взагалі-то запам'ятала цей хід. І тепер ми маємо проблему. В Харкові, як ви здогадалися. Тобто Харків ми відбили. Не сильно радуйтесь, ми відбили його ситуативно. І це відбулося тому, що в 2023 році хтось подав росіянам дурний приклад, що оцей кордон українсько-російський, він погано контролюється. Так, він погано контролюється Росією, але не забувайте про те, що він також погано контролюється нами. І тепер ми маємо, так би мовити, розширення плеча лінії фронту. Хайпомани, ви, головою не думаєте, скажімо так.
Ви коли хайпуєте, ви хоч трішки задумуйтеся, тому що через ваш гребаний хайп гинуть люди. Ми мало не втратили Харків, і, так би мовити, бої там ще йдуть. Так, наші, так би мовити, дають росіянам прикурить. Але це не стала лінія. Тобто у нас з поставкою західних озброєнь досі проблеми. Тому розганяти гребаний хайп приводу не було. Розумієте? Взагалі ні дня, ні разу. Зараз ми маємо відбити Харків. Повертаємося, так би мовити, до наших союзників. Це, так би мовити, план можливої російської атаки. Тобто наші західні партнери, вони прогнозують, а що буде, якщо Росія порушить кордон з НАТО, що НАТО скаже, так би мовити, Росії. Як ви бачите, ми на цій лінії, ми взагалі-то десь там загублюємося. Цього не можна допустити, якщо ви стратег, якщо вам дорогий Сунь Цзи, чи якийсь там Цзи. Тобто, народ, якщо ви читали Сунь Цзи, це ще не значить, що ви такі самі розумні, як Сунь Цзи. Я історію Сунь Цзи проходила ще до війни, тому не треба мені отут розповідати. Чесно, у мене нервний тік на Сунь Цзи. У мене був з російської сторони опонент, який сильно любив Сунь Цзи, тому не треба, я цю всю історію проходила. Сунь Цзи вам не підскаже, що робити, якщо у нас військове плече, лінія зіткнень, розшириться ще на енну кількість кілометрів. Що ви будете робити стратегії, щоб я зараз тут не лаялась? Я вас питаю, державники, в кращому випадку політикани, тому що ви навіть не політики. Якщо у вас рот не закривається, ви політикани конкретні. Ви просто лялякаєте про політику і розводите демагогію. Тобто це просто маячня у військовий час, що характерно. Ми маємо усвідомити, що ми одна з ланок в цій великій грі. І ми маємо поводитися адекватно в цій великій грі, що нам дається важко, тому що у нас понти дорожче за гроші. І дорожче за все на світі. Розумієте цю суть ситуації? Тобто, якщо ми хочемо, знову ж таки, побудувати хоч якусь стратегію, то ми маємо просто почати адекватно дивитися на себе, а вже потім на союзників. А не так, як у нас прийнято в медіаполі, що ми шукаємо недоліків союзників. Да, далі там трьохетажні мати йдуть по списку, а у себе ми святі, що характерно, да? Ми продовжили, так би мовити, лінію зіткнень, з мобілізацією у нас проблеми, зате слово нам не скажи, такі ми гарні, да? Ви розумієте, що нам таким гарним зброю взагалі-то дають з натяжкою. І взагалі-то дають за гарні оченята, і це об'єктивний факт. Я зараз говорю не про військових, я говорю зараз про політиків, яку цю всю фігню розганяють. Тобто у нас досі хайп і піар не остання, так би мовити, скрипка політичного процесу. А нічого, що це дитячий садочок відвертий? Ні? Нікому так не здається. У нас відсутні, так би мовити, речаги, так би мовити, впливу на владу. І це все ми допустили тим, що ми потурали владі, що критикувати нельзя, нічого робити нельзя. Ну, раз ви ніяк не впливаєте на владу, ну ви потім не ображайтеся, що наша влада почне займатися фігньою і буде прикривати оцю всю фігню патріотизмом. Уявляєте, як на це дивляться наші західні партнери? Ох, вони радіють, от вони прямо страшно радіють.
І звісно, що наші західні партнери думають про те, а як їм відбиватися від Росії, ну, практично без нашої участі, як ви можете подивитися на цю схему. Це, так би мовити, один із варіантів. Це ще, так би мовити, далеко-далеко не все. Тобто це лише одна із можливих схем розвитку. Ми маємо займатися політикою. І давайте я видихну. Ось. І прорекламую свою книжку, яку я пишу, але, так би мовити, читайте її на букнеті. Зараз я її поверну. Читайте на букнеті «Князівство Романа». Це історія про князя Романа Мстиславича, засновника Галицько-Волинського князівства. Добре. Давайте я з вами поговорю вже так. Без великої лайки, хоча не факт, чесно, бо мене сильно вкурвлює ця вся ситуація з цією стратегією, коли мені тактики, в кращому випадку, починають щось розповідати про стратегії. Тобто, у нас мало того, що при владі політики, які навіть як тактики не дуже, а в стратегії вони взагалі краще їм туди не совуються. Так їхні опоненти також, якщо чесно, не сильно відрізняються розумовими здібностями. Даруйте, чоловіки, я вже буду говорити прямо. Тобто у нас не настільки велика проблема, що влада не сильно розуміє ситуацію. У нас ще велика проблема в тому, що люди, які критикують владу, так би мовити, також невеликі тактики, якщо чесно. А так, Захід мислить довгими категоріями. Так, Заходу потрібні стратегії для взаємодії, це нормально. А ми не можемо похизуватися стратегією, і добре, там ми не можемо її проговорити, ми навіть не можемо її показати. Тобто є очевидне стратегічне рішення, про які говорять навіть наші, так би мовити, тактики, які не сильно тактики. Тобто є очевидна річ та, що нам потрібні власні технології. Скажу більше, нам потрібні власні технології, які б випереджали технології ворога перш за все. А краще навіть технології Заходу. Тобто я б подумала б над дронами багаторазового використання. Тому що зараз FPV-дрони – це, звісно, добре, але вони плюс-мінус одноразові, як я розумію. Тому що якщо ми говоримо про те, що нам потрібні 1000 дронів от буквально сьогодні на завтра, це означає, що FPV-дрони горять як сірники. Я правильно розумію? Це не раціональне використання навіть самої електроніки. Тобто так, ми маємо розуміти, що енна кількість електроніки буде втрачена в процесі бою. Ну, це бій. Ну, куди ми від нього дінемося? Буде втрачена техніка, звісно. Але ж ми маємо продумати варіант, щоб ми таке б запустили, яке б принаймні повернулося, потім ще раз злетіло, потім ще раз повернулося, і чим більше воно буде повертатися, тим більше шкоди воно завдасть ворогу, це раз, і ще воно, так би мовити, нам послужить довше, а значить, це буде, ну, як мінімум, більше раціональне використання тих самих державних коштів, як варіант. Для того, щоб створити дрон багаторазового використання, що нам потрібно? Так би мовити, енна кількість розумах, які будуть, так би мовити, створювати в процесі мозкового штурму щось таке нове, прогресивне. У нас є, так би мовити, ряд людей, які це потягнули. Я не бачу, щоб держава була якось в цьому зацікавлена. Тобто ми говоримо про те, що ми там щось кудись хочемо, що у нас там перемога буде як не сьогодні, так завтра. Да, гарантія 100-500, ми це проходили. Але без практичних зрушень ми цього всього не зробимо. І це, так би мовити, хлопчики і дівчатка, питання номер перший. Це, так би мовити, ще навіть не стратегія, це, так би мовити, ми шнуруємося перед стратегією.
Тобто для того, щоб на нас Захід дивився адекватно, нам потрібні власні технологічні зрушення уже на післязавтра, якщо чесно. Це просто для того, щоб ми базово стали. Це, знову ж таки, це ще не стратегія, це ще поки що ні про що. У нас іде 2 роки війна, ми, понтуємося, як не знаю хто. І роти у нас не закриваються. Ну, це просто немає слів, одні вислови. Далі. У нас є ще інша позиція. Це, так би мовити, співпраця з нашими західними партнерами. Знову ж таки, це ще не стратегія. Це ми ще до стратегії навіть не дійшли. Співпраця з нашими західними партнерами важлива тим, що вони будуть чітко розуміти, що за людина, в даному випадку країна, перед ними. Це те, що ми також сильно пробуксовуємо політично. Тобто оцей весь саміт миру, такі понти, що просто немає слів. Знову ж таки, це не про політику. Це весь саміт миру, я про це говорила, тому що нам елементарно немає з чим туди йти. Для початку. У нас немає стратегічних зрушень на фронті. Який сенс збиратися компанією? Ну, наші можновладці, і Володимир Зеленський в тому числі, трішки перепутав політику і, так би мовити, дворову цю всю систему. Тобто він не в себе вдома в дворі. Нехай навіть не сподівається. У великій політиці такі ігри не проходять, якщо чесно. Тож, нам потрібна просто конструктивна, так би мовити, переговорна позиція. Для початку, знову ж таки, повторюю, це пункт 2 і це ще не стратегія. Це ще взагалі ні про що. Це, так би мовити, елементарні перші кроки, які б мав би зробити грамотний політик, якщо б він взагалі колись планував би виграти війну. Тобто, ми маємо власні технології, принаймні розробку їх, ми маємо власну конструктивну переговорну позицію, про те, що не можна посилати послів. Я думаю, всі розуміють, ті, хто дивляться мій канал, принаймні. Тобто, ставлення до послів має бути шанованим. Ми маємо думати, кого і куди і навіщо ми відправляємо. Тобто, це важливо, але це також досі прев'ю до стратегії. Це також не можна назвати стратегією ні дня, ні разу. Стратегію можна вибудувати, коли ми станемо на оці 3 пункти. У нас буде якась точка, від якої вже можна відштовхуватись. А тепер скажіть мені, що ми робимо далі? Як ви думаєте, стратегії мої? Що ми робимо далі? Наша головна ціль яка? Звісно, можемо там поговорити про розвал Росії. Да, я також люблю фантастику. Можете зайти на мій канал на Букнеті. Да. Я правда люблю фантастику, але я відрізняю фантастику, історію та об'єктивну реальність. Усім вам раджу також цим зайнятися. Яка наша ціль? Я, наприклад, я про це говорила, я за правове вирішення, тобто я дуже хочу бачити всіх, так би мовити, винних росіян у війні з Україною в Гаазі. Тобто я щиро бажаю Росії долі фашистської Німеччини. Тобто і я за оцей процес. Але це моя думка. Тобто довести російське керівництво до Гааги, зробити Росії глобальний позор, якщо чесно так сказати. Тобто зачмирити їх в кінці війни в хвіст і в гриву, як тільки можна, і нехай вони вже потім такі гарні в своїй країні самі розбираються. Вони хочуть
далі волоктися оцією всією великою масою, чи все ж таки з великої маси хтось захоче відколотися. Але це буде їхні внутрішні проблеми. Чесно. Тож, якщо ми підемо моїм шляхом, до речі, звичним шляхом, тобто просто аналізуйте Другу світову війну, це питання також мене сильно вкурвлює, якщо чесно. Тому що не знати Другу світову війну у 21 сторіччі, я вважаю трішки нехорошою штукою. Це попри те, що ми багато з нас вчили Другу світову війну. Тобто, от що, а ми маємо теоретично знати добре Другу світову війну. Як показує мій канал, якщо ми почнемо ставити запитання по Другій світовій війні, в яку я не сильно заглиблююсь, тому що там кривавих подробиць можна знайти по саме ніт, там можна так розписати кожну подію буквально по хвилинам. Тобто Друга світова війна непогано висвітлена в тодішніх медіа, тобто елементарно хоч би по газетах, там можна добре розграфити Другу світову війну. І ми оце отак по ній буксуємо. Це просто неймовірна штука. Тож, уявили собі, що ми стали на 3 позиції, що у нас є наше внутрішнє виробництво зброї, ми партнери з західним партнерам, ми їм чітко говоримо, що ми на стороні світла, ми на стороні демократії, і ми чітко, так би мовити, налагоджуємо союзницькі контакти. Не треба ніяких оцих гучних договорів, просто налагодьте дипломатичний контакт, поставте грамотних послів всюди, де тільки знайдете. І для початку все. От без піару, будь ласка. Далі, цей процес має йти. Тобто, от ви стали на певну позицію, і певний час нічого не відбувається. Ну як? Оці всі 3 пункти просто тихенько працюють. Вони працюють і напрацьовують нам, знаєте що? Репутацію. Да. Ну, тобто, у України має бути стабільна репутація якісного західного партнера. Так, зі своїми недоліками, так би мовити, зі своїми традиціями. Але ми якісний, добрий західний партнер, який сильно хоче бути членом ЄС і НАТО, але, так би мовити, гордий, ми також західний партнер. Це я фантазую зараз. Ну, тобто, ми поважаємо партнерів, поважаємо себе, і перше, що ми хочемо, це просто, щоб ворог пішов з нашої території. Як це відбудеться, ми не знаємо, тому що це війна, ну, тобто є там певний ряд факторів, які ми не можемо прогнозувати, але які ми маємо тримати в пам'яті, як там буде рухатися фронт. Але якщо ми станемо на оці 3 пункти, я можу вам сказати, що фронт стабілізується плюс-мінус. І ми зможемо говорити про те, що фронт буде йти повільно в наступ на росіян. От по всій лінії фронту. Це не буде швидкий наступ, це не буде прямо контрнаступ, піар, так би мовити, буде литися з усіх щелей. Не буде він литися з усіх щелей. Це буде просто помірний блок новин, який буде там висвітлюватись, що там ми отримали перемогу, там ми отримали перемогу, ну десь ми програли бій, ми зробили аналіз цього бою, так би мовити, підтягнули сили, чи що там хочуть військові. Ми слухаємося військових, тому що, знову ж таки, я не на фронті, але я людина, яка симпатизує військовій історії. І, так би мовити, я люблю трішки військову тему, тим не менше. Ми будемо мати саме цю картину, такого повільного витискання росіян. Тому що зараз ми загрузли. І ми загрузли не через провину військових, а через те, що ми потураємо довбням в політиці. Тобто у нас взагалі, як на мене, окрема тема, що таке відчуття, що якщо ти довбань, рідкісний, прямо розпиздяй, даруйте, конкретний, то тобі, чувак, пряма дорога в політику, я так розумію.
розпіарь свою фамілію і всім кажи, що ти дуже класний. Да. Що з цього вийде, можете подивитися на Володимира Зеленського. Тобто, якщо ви не зрозуміли історію з Володимиром Зеленським, у нас повно одних тільки фамілій відомих, які взагалі не зрозуміло, наскільки будуть якісними політиками у майбутньому. Тобто це все взагалі вкрай погана ситуація, але ми маємо якось з нею вирулювати. Тож, далі. Уявили собі історію, коли у нас повільно рухається фронт, ми наступаємо на ворога повільно, але невпинно. Тобто ми рухаємося на ворога без зайвих рухів. Тобто ми цінуємо кожне людське життя на фронті, особливо солдата, особливо навченого солдата. Ми шануємо стандарти НАТО. Ми ж туди хочемо, значить ми маємо застосовувати стандарти НАТО відносно наших солдатів, навіть не будучи членом Альянсу. От тоді Альянс на нас подивиться і скаже, що да, люди ви класні. Наступний крок. Коли ми почали продавлювати повільно Росію, ми вже можемо повільно також продавлювати тиск на Росію на дипломатичному фронті. Ми можемо казати росіянам, мов, подивіться, фронт рухається і не на вашу користь. Ми вас поки що не закликаємо до капітуляції. Ну ми ж адекватні? Адекватні. Ми не закликаємо їх до капітуляції, але ми, так би мовити, можемо їм запропонувати повільно відповсти від певних територій. Якщо хочете, самостійно. Якщо не хочете, ми допоможемо. У нас же ж є там певний арсенал зброї. Ну це вже це стратегія, яка сильно схожа на фантастику, але тим не менше. У нас є певний арсенал зброї. І росіяни вже там будуть думати, відповзати їм чи не відповзати. У нас буде продовжувати військовий тиск, значить вони все ж таки будуть відповзати. Тобто дипломати в цьому плані мають прикривати військових. Тобто військові тиснуть, дипломати також тиснуть. І вже потім кордони 91-го року, так би мовити, не будуть виглядати такими казковими. Тому що, як на мене, кордон 91-го року – це досить реальна історія, якщо ви стратег. І по кордонам 91-го року сильно видно, хто у нас реальний тактик, а хто у нас реальний стратег. Відразу кажу, в українському ютубі стратегів небагато. Да. А при владі ще менше. І з цією всією історією треба щось робити. Далі. Коли ми, наприклад, вийшли на кордон 91-го року, тобто я згодна з критичним аналізом, що далеко не факт, що війна на цьому зупиниться, ні. І тому нам потрібен арсенал зброї за плечима своєї і чужої. Тобто нам потрібна стіна з Росією, але я все ж таки, знаєте, за таку віртуальну стіну. Тобто ми маємо пеленгувати все, що летить в нашу сторону з боку Росії, і, тобто дивитися чітко і фіксувати, і збивати військові цілі. Тобто треба розуміти, що навіть якщо ми вийдемо на кордон 91-го року, росіян це не зупинить. Тобто я відразу кажу максимально прямо. Тобто це все зміниться далеко не відразу. Але з часом зміниться обов'язково. І коли вони зрозуміють, що вони все ж таки капітулюють, не виключено, що Путіна після цього всього скинуть, тому що якщо Акела промахнувся, то Акелі ж не жить. Не жить. Путін, я думаю, сам це розуміє, і вже наступна влада Росії з нами хоче чи не хоче, їх ніхто питати не буде, підпише з нами той договір, який сподобається нам. І ми вже там їм придіємо по повній програмі астрономічні цифри, які вони нам заплатять. І репарації, і контрибуції, все на світі. І плюс ті винуваті, які лишилися, так би мовити, від їхньої злочинної влади, підуть в Гаагу, відповідно до норм міжнародного права. І так Україна рекомендує себе як країна, якій дорогий міжнародний
міжнародне право і оце все інше. Тобто це важливо. А тому що, знову ж таки, я випустила цей стрім, бо, знову ж таки, наші балакуни не тягнуть серйозну розмову. Я маю на увазі ті балакуни на політичну тему, які вважають, що якщо вони говорять про політику, то вони вже політики. Ні, ви поки що дитячий садочок сонечко на виїзді, а не політики. Ви, чоловіки, не здатні народити стратегію. Про що з вами після цього розмовляти, ви мені скажіть? Про яку, політику? Максимум про ногтики. Тобто, це просто неймовірна ситуація. І це при тому, що у нас війна. От як? От ви вболіваєте за наших військових. А самі, як політики, не тягнете стратегічні ігри. Бо базікати про те, що я політик, а потім, коли справа дійшла до стратегії, то вийшло, що взагалі, я ж кажу, тільки в манікюрний салон ходить такій красоті. То як з вами говорити? Про що? І кому? Тобто ми зараз не виглядаємо грамотним партнером в очах Заходу. Я вже мовчу про те, що ми допустили антизахідну політику з боку президента. Тобто ми, як мінімум, 2 роки отак кліпали очима. Тобто президент нас сварив з усіма підряд, а ми нічого, да? Не можна критикувати владу? Ні. Правда. Тобто цей епізод гомосовєтікусового мислення війде в історію. І це буде одна із ганебних сторінок української війни, яку ми вчинили, це не на дипломатичному фронті, це на внутрішньополітичному фронті, але тим не менше це також факап. Я вже також мовчу про те, що медіа мають якось доносити інформацію якомога складніше. Тому що частини інформації я не знаходжу через те, що вона написана блондинками для блондинок. Тобто перестаньте писати для блондинок, вас ще читають розумні люди. Мені бракує інформації, добре, ви не можете описати там конкретну точку, яку влучили військові. Я розумію, тобто, що там локацію ми не будемо говорити, але принаймні сам процес можна описати. Тобто, що там по такому-то напрямку південь, південний схід, да, в такому-то квадраті сталася така-то біда. Потім буду розуміти, ага, це грамотна інформація. Тому що частина інформації про Білгород, що я про нього згадувала, тобто вона маркується те, що сталося в Білгороді. Тобто, народ, ви вже цілий рік утюжите Білгород. Там явно щось цікаве відбувається в Білгороді, я правильно розумію. Тобто, не виключено, що йде, так би мовити, обстріл військових цілей. Тобто, я ж не виключаю. Але воно подається так, що страждає сам Білгород. І це погано через те, що я приводила приклад на Сергію Стерненку і хороших росіянах. Давайте я вам ще на Білгороді приведу приклад. Тобто, ця вся інформація у нас оцифровується. Ця вся інформація у нас проходить мінімум через YouTube. А ви читали політику конфіденціальності YouTube? Чи ні? Тобто, не в останню чергу наші західні партнери не сильно хотіли давати нам зброю, тому що їхні роботи, які оцифровують інформацію, пропускають через себе ключі. І все, що вони бачать, ага, Білгород, вони не читають інформацію, що квадрат такий-то у Білгороді постраждав, тому що там були росіяни і так далі і тому подібне. Тобто не було інформаційного маркування про військові цілі. Навіть якщо наші військові били строго по військових цілях. Пояснюю. І тому при великому піарі обстрілу Білгорода ми маємо, так би мовити, непевну репутацію в міжнародних колах. Тобто не можна бомбити сам Білгород. Військові цілі на території Білгородської області можна бомбити скільки завгодно. Тобто я не маю нічого проти. Але це все мають бачити також наші західні партнери.
Знову ж таки, не хочете говорити локацію запросто. Можете не казати. Можете просто сказати, що ми там зробили те і те, так би мовити, і все. Але не в самому Білгороді. Там, наприклад, на околиці Білгорода, там локація така-то і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, проговорюйте грамотну інформацію, ускладнюйте інформацію, тому що це також впливає на нашу репутацію на міжнародному рівні. Зрозуміли? Тобто, це важливо. Тому що ніхто не дасть зброю Україні, яка обстрілює мирне місто. Нехай навіть і вороже. Тобто це грає зовсім проти нас. І так, я знаю, що мені прилітали коменти про Білгород, що ага, ти захищаєш росіян. Ні. Я захищаю нашу дипломатичну позицію, перш за все. Тобто мені сильно болить дипломатія, і прикрити на дипломатичному рівні я можу. Тобто я знаю, що нехай моє слово маленьке, дрібненьке, але сильно крепеньке. Тобто я це можу зробити. Але є речі, які я не можу зробити, тому що я не можу, так би мовити, віддуватися за всіх. Тому час від часу я лаюся в ефірі. Тож, ми маємо грамотно доносити інформацію про те, що ми робимо нашим західним партнерам. І це також стосується ЗМІ. І окремих блогерів також це стосується. Тобто, хочете піаритись, піаритися, грамотно, я вас дуже прошу. Проговорюйте всі квадрати, і вам ніхто слова не скаже. Тому що зараз ми поставили себе в таку позицію, що, так, росіяни дурні, росіяни придурки, росіяни обстрілюють мирні міста. А наша ситуація з Білгородом показує про те, що придурків в цій історії, напевно, 2. Ви так хочете продемонструвати велич своєї країни, я правильно зрозуміла? Тобто це взагалі, так би мовити, не стратегія і не тактика, це просто тупо, руки ростуть з того місця, на якому ми всі сидимо дружно. Тобто це взагалі не про політику. Але тим не менше, у нас іде активне медійне висвітлення, все шикарно. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Слідкуйте за політикою, за політичною, так би мовити, ситуацією. Люблю, цілую, бувайте, па-па!